Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші гуси. Під музику, під нотки блюзу, знімаю вже не твою блузу. Привіт, чотирьохструнні. І відразу без води переходимо до акордів. Тут чотири акорди, всі йдуть по колу. Перший акорд – ДМ. Затискаємо другий лад на третій, четвертій струні і перший лад на другій струні. Наступний акорд є Е7. Затискаємо другий лад на першій та третій струні і перший лад на четвертій струні. Третій акорд АМ, найпростіший, просто другий лад на четвертій струні. І останній акорд F, просто додаємо до попереднього акорду ще затиснений перший лад на другій струні. В принципі, пісню можна грати різним боєм, я зараз покажу вам бій-6 і бій-8. Так виглядає бій-8. А тепер бій-6. Пишіть у коментах, у кого вийшло зіграти пісню. Не соромтесь залишати інші пісні, які ви хотіли би побачити тут на каналі. А якщо не знаєте, що написати в коментарі, пишіть просто «Лишилось тільки купити укулеле». Не забувайте про вподобайку і підтримуйте канал на Патреоні. Це дуже мотивує мене випускати ще більше відео. І хто знає, можливо, одного дня Ютуб зможе стати моєю основною роботою. В оригіналі пісня грається у іншій тональності, я записав для вас спрощений розбір, але якщо хочете грати в оригінальній тональності, можливо, вам так зручніше буде співати, тоді акорди перед вами.